фігюрирует. Ви фактично ви є організатором цієї. Організатором є Українська громада Варшави. Ну. Тобто понад організаціями, понад конфесіями скликнулася громада, щоб зійтися. І традиційно, напередодні відзначення Дня Незалежності, віддати шану тут героям, які вважають, які віддавали життя за Україну, і символічно бути біля них. А можемо це зробити, порядкуючи могили, і засвітити свічки їм. Це фактично те місце, яке може поєднати українців і поляків, яке, власне, не роз'єднує українців. Це місце я очікую і сподіваюся, що буде свідомість в польському середовищі, що це є та частина історії, яка може поєднувати. Скажіть, будь ласка, вам не здається, що старша діаспора і молодша діаспора, якої тут зараз немає, вона зараз на роботі? Вони настільки роз'єднані, що з цим треба щось робити. Мені не здається, що старша діаспора ігнорує молодшу і навпаки. Я того не відчуваю, тому що в свобідній державі кожен згуртується з тими, яким вигідно. Отже, є організації, які мають свої цілі, завдання. Натомість, якраз, бачите, ним ми зустрінулися, я виконав 70 телефонів до людей, які мені знайомі. І це є ефект того. Я людина, яка років тому 50 ходила по тому цвинтарі і піднімала хрести повалені. Тут було 300 могил, залишилося 120. Отже, був період, коли за три зуб валили ці хрести. І я і кілька ще осіб з покоління, яке хоче передати своїм дітям, нащадкам, почуття обов'язку щодо того місця. Так як ми 25 років відливали в бетоні хрести, щоб їх поставити, відновити, то сьогодні, гляньте, є покоління, яке має це прийняти від нас, і може має відновляти ці хрести. А ваше, можете вашу історію коротко розказати? Як ви опинилися? Я народжений в Варшаві, українець. Моя сім'я з України мусила виїхати після Другої світової війни, роз'їхалась по світі. І я тут народжений, тут скінчив школи, тут вчився. З часом я згадував, тут є співзасновник хору «Журавлі», співав в хорі «Журавлі», а з часом став головою об'єднання українців в Польщі, став головою Європейського конгресу українців. І це вже для мене історія. Це було в роках 90-х, минулого століття. Що для вас незалежність України? Ви взагалі, ну, відчуваєте себе саме приналежним до тої? Я думаю, що у нас постійно треба усвідомляти, що в 1920 році 40 тисяч еліти української, 80 генералів виїхало з України, тому що гинула Україна під большевиками. Сьогодні є Україна, і можемо дискутувати, чи така, чи сяка, чи краще. І дійсно, така дискусія треба і вести. Але є держава, яка має свій прапор, має свій знак тризу. І для мене це найцінніше, тому що у мене також в сім'ї є люди, священники, які були в Сибірі, які терпіли за Україну. Скажіть, будь ласка, ви спеціально мені в кадр стали, чи це випадково вийшло? Ну, коли я тут записував, спеціально голосно. Ні, вас це не стосується. Це стосується вашого.